На засіданні разом із членами комісії до обговорення питання стосовно роботи муніципальної поліції долучилися і мукачівці зі своїм зверненням до міського голови. Люди кажуть, для чого місту це комунальне підприємство, якщо воно дублює функції поліції чи МНС. Статутом якого працівникам підприємства надані повноваження правоохоронних органів. За надзвичайних обставин входити в будь-який час доби, в будь-які приміщення, застосовувати заходи фізичного впливу. При цьому працівники муніципальної поліції не є посадовими особами. До того ж, вони стверджують, що вживання терміну «поліція» щодо створеного комунального підприємства некоректне. Бо ж муніципальна поліція створюється органом місцевого самоврядування і забезпечує дієвий контроль за благоустроєм території міста. Національна ж – це правоохоронний орган, який має більші повноваження та зовсім інші функції. Таким чином, більшість звичайних людей помилково асоціює муніципальну поліцію із національною. Активісти ж вимагали скасувати відповідне рішення про створення такого комунального підприємства. Підстави. Перше – відсутності в Україні законодавчої бази з діяльності подібного підприємства. Друге – відсутності соціально-економічного обґрунтування його необхідності. В умовах військового конфлікту на Донбасі бюджет підприємства в 6 мільйонів гривень використати в інших цілях. Третє – відсутності позитивних результатів роботи підприємства, використання працівників у сумнівних цілях по створенню перешкод в господарській діяльності дрібного і середнього бізнесу. Члени комісії разом із підприємцями та звичайними мукачівцями більше години шукали компроміс. Було кілька бачень ситуації. Будь-яка мета любого підприємства, чи комунального, чи приватного – це отримання прибутку. Прибуток вони не отримують в першу чергу, вони прибуток все рівно не отримують, у них не задача отримати прибуток, вони дотуються з міського бюджету. Я думаю, що якщо б воно було створено у вигляді відділу, і вони б були всі працівники посадовими особами місцевого самоврядування, до них би було більше поваги, більше довіри, і тоді б можна було більше контроль здійснювати. А фактично підприємство працює як підприємство, ну, ніхто не має контролю, особливо громадяни над ним, над його діяльністю. Наскільки я зрозумів, ви хочете брати участь у контролі над діяльністю. Да? Тому логічним є, у нас передбачено в статуті діяльність громадської ради при Мукач. Тому ініціювати створення такої, да, визначення членів, тобто це логічно буде, щоб громадськість у підприємці мали змогу також брати участь. Якщо вважають, що є пункти в статуті муніципальної поліції, які потребують змін, давайте разом їх міняти, давайте разом щось доповнювати, змінювати. У результаті члени комісії разом із підприємцями нібито дійшли консенсусу. Формулюйте зміни, які би ви бачили там, да? Винесемо їх на розгляд комісії, запросимо ще раз юриста, щоб він ті зміни або погодив, або не погодив, ну, згідно всіх норм і правил. І будемо виносити на розгляд сесії. Таким чином, члени комісії із питань етики та порядку, за словами голови цієї комісії, постараються зробити усе, аби громадськість також могла контролювати та якимось чином впливати на роботу муніципальної поліції. Однак поки самі ж активісти не надто у це вірять.